Христос воскрес! Наш Господь Ісус Христос воскрес із мертвих! І ще раз славу для воскресшого Ісуса Христа! Сьогодні чудовий день, день воскресіння нашого Господа, день Пасхи. І, знаєте, це свято говорить, що якою би не була темрява, світло воно сильніше. Якій би не була сильна смерть, воскресіння воно більше. Кожен з нас може пережити цю силу воскресіння в своєму житті. Кожен з нас, я вірю, що ми переживемо цю силу воскресіння в житті нашої країни. Сьогодні важко, темрява, непросто. Але ми віримо, що силою, любов'ю, милістю Ісуса Христа наша країна воскресне. Бог помилує нашу землю. На нашій землі буде мир, на нашій землі буде спокій, на нашій землі буде благословенне життя, бо воскресіння, воно більше смерті. І, знаєте, сьогодні перед нами є певні роздуми про важливість Пасхи. Суть Пасхи в Старому Заповіті – це спасіння євреїв від єгипетського рабства завдяки жертві пасхального ягня. Коли євреї були в Єгипті, Бог дав їм таке повеління, коли була остання кара для єгиптян, для фараона, щоб вони взяли агнця, закололи його і помазали кров'ю косяки дверей, а агнця споживали всередині дома. І знаєте, коли проходив ангел-губитель, то завдяки пасхальному агнцю, який був всередині, кров якого була помазана на косяках дверей, цей ангел-губитель проходив мимо. В Новому Завіті Пасха – це спасіння людей від гріхів через смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. Ісус Христос... Я зараз є. Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожну людину. Він помер за наші гріхи. Він пішов на хрест для того, щоб взяти гріх кожної людини на себе. Ми сьогодні бачили чудову виставу, яка говорить про події. Я хотів би ще раз прочитати це місце і Слово Боже, яке ми сьогодні чули, і ми про деякі речі з вами будемо мати роздуми. Луки 24 розділ з 1 по 8 вірш написані такі слова. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися, поскляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його тут немає, бо воскрес. Згадайте, як сказав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова». Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, молився, і на протязі певного часу в моєму серці звучав оцей один вірш із Слова Божого. Оце запитання, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає. Знаєте, воскресіння – це основа нашої віри. Біблія говорить, якщо ми не віримо, що Христос воскрес із мертвих, то наша віра, вона тщетна. Це основа християнства, це основа наших вірувань в Ісуса Христа, наших слідування за Ним. І знаєте, я хотів би сьогодні, щоб ми могли подивитись, а що нам може завадити зустрітись з живим, реальним Ісусом Христом? Може, ти прийшов сьогодні вперше? Може, ти перший раз в церкві, і ти, може, ніколи не чув, що є живий Ісус Христос. В тебе є можливість особисто зустрітись з Ним сьогодні. Може, ти вже давно йдеш за Богом, але ти також можеш через певні речі втратити цей зв'язок з живим Ісусом Христом. Сьогодні ми поговоримо, що може стати на заваді. Коли ми робимо зусилля, шукаємо Ісуса, це дуже добре. Але нам важливо шукати Його в правильному місці. І тема моєї проповіді назвав сьогодні так: «Ісуса –
тут немає. Ісуса тут немає. Пам'ятаєте, кому більше 30, така була раніше юмористична програма в радянський час «Яралаш». Пам'ятаєте? Для дітей. І один «Яралаш» був, такий хлопчик, він прийшов на лід ловити рибу, така зимова рибалка. І він лунку бурить, і такий голос: «Тут риби немає». Він, знаєте, так перепугався, пішов в інше місце, крутить там лунку. Такий голос: «І тут риби немає». Він перейшов ще в інше місце, крутить. Знову цей голос: «Тут риби немає». Знаєте, він переляканий, каже: «Хто це говорить?» Йому відповідає: «Директор льодового стадіону». Да, там риби немає. Знаєте, я хочу сказати про три прості речі сьогодні. Ми подивимося події, які відбувалися навколо Пасхи, коли люди деякі, вони були так близько з Ісусом Христом, дуже близько, але через певні речі вони не змогли пізнати живого Ісуса Христа. Я вірю, що це сьогодні послужить для кожного з нас. І так перше, що заважає нам знайти живого Ісуса, або продовжувати іти за ним, продовжувати мати спілкування з живим Ісусом. Давайте ми прочитаємо Євангелія від Марка, 15 розділ, 14-15 вірш. Марка, 15, 14-15. А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пілат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Вараву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. І так перше, що може нам завадити зустрітися з живим Ісусом або продовжувати відносини з живим Ісусом, це думка людей. Думка людей. Знаєте, ми живемо в соціумі, і навколо нас є багато різних людей, є багато різних думок, є багато різних роздумів людей. І кожна людина, вона дає якісь свої оцінки. І коли це там одинарно, може воно не так впливає, але знаєте, коли це, наприклад, масово, воно може дуже впливати на нас. Знаєте, є така притча, як батько з сином, вони йшли і вели ослика. Сьогодні ми бачили от ослика, на якому Ісус в'їжджав, да? І от батько посадив сина на ослика, вони йдуть. І люди, побачивши це, говорять: «Як це так? Батько, старша людина, йде, а молодий їде». Знаєте, вони почули це і помінялись місцями. Їдуть, вже батько сидить, син іде поруч. Друга людина їх зустріла, говорить: «Як це так? Батько сидить, а маленька дитинка йде, у неї ножки болять». Знаєте, вони ще раз помінялись, двох сіли на осла. Іде третя людина, бачить це і говорить: «Як це так, бідного ослика нагрузили, це вдвох сіли на нього, йому ж тяжко». Знаєте, вони вирішили і тут підстроїться, і злізли з осла, і йдуть разом, ведуть осла. Четверта людина їх побачила і говорить: «Що це осел без роботи? Що ви не можете використовувати його?» Знаєте, як ти не зробиш, ти все одно будеш, ти не зможеш підстроїтися, да, під думку всіх-всіх людей. І ми читаємо про випадок, який стався з Пілатом. Він був римський намісник в Єрусалимі. Фактично, він єдиний, хто міг давати смертний вирок. І коли вже Ісуса вели до Пілата, він у нього був два рази, це означало, що він був приречений на смерть. І коли Ісуса привели до Пілата, він розбирався в цих справах, і він повинен був винести вирок. І ми читаємо, що коли він питав Ісуса, він говорив з ним, то Христос мало йому відповідав. І Біблія говорить, що Пілат дуже дивувався. Він говорить: «Я маю владу тебе стратити або залишити тобі життя, і ти мені не відповідаєш?» Христос мало на це реагував. Там були певні діалоги, коли Пілат питав: «А що є істина?» Були, але взагалом Христос не відповідав. І знаєте, Пілат, він розумів, що Ісуса предали по заздрощам первосвященники, він спочатку сказав, що самі судіть його по закону, вони почали кричати: «Розіпни його». І коли він дав команду бити Ісуса Христа, знаєте, сьогодні там от просто в сенці там воїни кидали Ісуса, да, хто грав сьогодні Ісуса, да, Сашу, і вже він со ступеньок летить, і знаєте, аж серце кров'ю обливається. Ну, коли ми читаємо в Біблії, Пілат дав приказ. Там написано полк воїнів, це приблизно 500-600 воїнів. Вони
не знаю українською, знущалися над Ісусом Христом. Біблія говорить, били його палкою по голові, у нього був на голові терновий вінок. Вони плювали йому в лице, це слина, да, вона з бактеріями. Знаєте, ми іноді думаємо, що Христос величезні страждання пережив на Христі. Він і до Христа переживав величезні страждання. Це була плата за твої і мої гріхи. І знаєте, коли над ним наругались, Пілат вивів його перед народом, і він сказав таку фразу: «Це людина». Христос був дуже понівечений. Біблія говорить, обезображений. І знаєте, він таким чином намагався якось хоч трохи достукатись до їхнього якогось, може, мінімального милосердя. І знаєте, коли люди зрозуміли, товпа зрозуміла, що він може зараз помилувати Ісуса, Біблія говорить, вона ще більше почала кричати. І вони сказали таку фразу: «Якщо ти його відпустиш, ти не друг кесаря». І знаєте, оця фраза «ти не друг кесаря», вона чіпляє Пілата, і він приймає рішення. Біблія говорить, що він, бажаючи догодити людям, він піддається на думку людей, на думку суспільства і дає наказ про страту Ісуса Христа. Знаєте, так буває в нашому житті. Може, ти прийшов сьогодні перший раз, і щось торкається твого серця. Ти відчуваєш, може, ти не все розумієш, але ти відчуваєш, тут добре, якось така атмосфера мирна, люди якісь такі привітні. Ти відчуваєш, може, Божу присутність. Знаєте, що може зупинити тебе? Думка людей. Часто, коли ми тут разом, це добре, потім ти подумаєш, о, я прийду додому, а там сусідка спитає, чи сусід спитає, де ти був? І скаже, що ти до штундів ходив? До сектантів? До богомолів? На Пасху? І ти знаєш, твій такий порив, і ти за Богом, може зупинитися через натиск думки людей. Знаєте, коли ми читаємо про ці слова, що говорить, що бажаючи догодити людям, якщо подивитися глибше і прочитати, знаєте, глибше між строк, то ми можемо розуміти, оцей страх думки людей, він має коріння. Це переживання за своє «я», як я буду виглядати, як мене сприймуть, як, чи може переживання за свою позицію, за свої якісь надбання. Пілату, я думаю, було там не дуже, ну, прислухався він, той народ йому там не дуже був до вподоби. Але він знав, якщо це йде до кесаря, це може стоїти йому, коштувати йому посади, коштувати йому якісь позиції і так далі, і тому подібне. І знаєте, от думка людей, вона може зупинити нас. Я не знаю, як ви, коли я, пам'ятаю, робив перші свої кроки за Богом, мене дуже зупиняла думка людей, дуже. Думка моїх друзів. Я пам'ятаю, знаєте, нашої церкви ще не було тут, храма не було, ми збиралися на третьому поверсі напроти на Логовій. І як я якось вирішив в неділю піти в церкву, йду, йдуть мої друзі напроти мене. Я вже колись розповідав. Вони мене питають: «Юра, ти куди?» «Хорошо, що тут на углу банк був». Говорю, я в банк іду. В неділю. Він неділю не працює, знаєте. Вони, знаєте, такі, ну, типа, ну, добре, потім побачимося. Думаю, слава Богу, знаєте, пронесло, да? І знаєте, я вже був навіть в церкві. Вже навіть в церкві був. І мене оця думка людей, вона так тримала мене. Пам'ятаєте, у нас раніше було праздник Свято Трійці, ми в церкві збиралися там от перед храмом, а потім таким шествієм йшли в центр Вишнево, і там було таке класне служіння. Пам'ятаєте? Да? То в церкві довше. І я пам'ятаю, мені дали транспарант «Ісус Господь, я несу його». А мене Вишневом багато хто знає. І ми йдемо по центральній дорозі, я бачу, о, я того знаю, той мене знає. Я, знаєте, так транспарантик приспустив. Конспірація. Чого? А соромно? А що продумають? А що скажуть? Знаєте, ми повинні ці речі перемагати в нашому житті. Знаєте, що Біблія говорить? Матфія 16:24. Ісус говорить, хто хоче йти за мною? І він говорить, з чого починається рішення йти за Богом? Він говорить, зречись самого себе, візьми свій хрест і слідуй за мною. Знаєте, це зректись свого я, не бояться, що про тебе подумають, як про тебе скажуть, як тебе оцінять. Павло говорить, для мене це мало значить. Це навіть не 49 на 51. Він навіть каже, дуже мало значить. Я не знаю, скільки це. 5 на 95 чи 10 на 90. Ми не можемо повністю відкинути думку людей. Але якщо вона більше за думку Бога,
це зупинить нас. Знаєте, це торкається і коли ми віруючі, коли ми вже йдемо за Богом. Сьогодні Пасха, знаєте, на Пасху Христос показував рани, був чесний з учнями, зцілені рани. Я можу з вами бути трошки відвертий, я вам кое-що розкажу. Знаєте, коли ти, от хто проповідує на центральному служінні, чи участвує в служінні, чи на помісній церкві, це вимагає деяких зусиль. Амінь. Знаєте, так от у нас зі сторони думає, що тут вийшов, поговорив, да пішов собі додому, знаєте, ковбасу їсти. Після, може, і да, да, но до, знаєте, буває, не лізе в горло, да? По-різному буває. І я вам скажу, хто участвував, не така, ну, не зовсім легка справа. І знаєте, коли ти приймаєш участь, готуєшся, вкладаєш сили, буває потім так, чисто випадково, просто випадково. Заходиш потім на YouTube, і там є така колонка «Перегляди». І чисто випадково, ти просто хотів подивитися, яка прическа в тебе. Чи ти нормально виглядав, чи ні. Ти дивишся кількість переглядів. Ну, ви не дивитесь. Ви не дивитесь перегляди свої в Інстаграмі, коли виставляєте щось, чи там TikTok, там, чи ніхто не дивиться. Правда? А я, буває, дивлюсь. І знаєте, я дивлюсь, у пастора Тані більше. Давид Бальчос більше. Я вже не мовчу про пастора Миколу і пастора Пилипа. Ви скажете, о, куди замахнувся? Я нікуди не замахнувся. Знаєте, ти думаєш, так це важко буває рождається. Такі переживання. І така, знаєте, приходить думка. От дивись, мало людей дивиться. Зачем тобі це? Залиш. Ти так напрягаєшся. Зачем воно тобі треба? Я дякую вам, що ви слухаєте, що не розходите, слава Богу. Да? Це вже немало. Да, слава Богу, дякую. І знаєте, і диявол тобі таку думку. Бачиш? Бачиш? Не виходить тебе. Кончайся тим ділом. Сворачивайся, да? І знаєте, коли я це подумав, до мене прийшло рішення. Якщо Ісус Христос довіряє мені вийти сюди, і навіть буде один перегляд, я буду це робити в ім'я Господа Ісуса Христа. Не зважаючи ні до чого. Послухай, може ти ведеш домашню групу, може в тебе щось не виходить, може ти несеш якесь служіння, ти думаєш, о, якщо в мене не вийде, о, якщо так не вийде, що про мене подумають? Послухай, якщо ти будеш думати, що про тебе подумають люди, ти програєш. Ну, якщо ти будеш догоджувати йому, Бог дасть тобі сили продовжувати служити, Бог дасть тобі сили продовжувати йти вперед. Амінь. Тому перше, де ми зможемо не знайти живого Ісуса, коли думка оточуючих для нас більше, ніж думка Бога. Якщо для нас буде думка Ісуса Христа більше, ніж думка людей, ми зможемо пережити зустріч або продовжувати відносини з живим Христом. Наступне, що може нам завадити, ми читаємо Луки, 23 розділ, 39-43 вірш. Це вже події на хресті. Один із розп'ятих злочинців злословив його, кажучи, «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав, «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому, «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Друге, що може нам стати на заваді в відносинах з живим, Богом, зустрічі з ним або продовження відносин – це гріх. Це гріх. Ми бачимо, відбувається розп'яття. Ісус, поруч нього два розбійника. Знаєте, хтось вчора виставив в Інстаграмі, я прочитав, що це показує наш світ. Біблія говорить, що ми, як люди, ми всі згрішили. І ми всі винні перед Богом. Всі до одного. І знаєте, один розбійник – це характеризує ту кількість людей або ту половину людей, яка готова це визнати, яка готова це признати. А є люди, які
навіть коли вже смерть дуже близько. Навіть вони вже на хресті переживають величезну біль, але вони так і не визнають те, що вони щось зробили не так. Знаєте, я пам'ятаю, один раз був, мій батько займається тюремним служінням, я був з ним один раз в тюрмі. Тюрма строгого режиму. Там сидять мінімум, це вже 2-3 ходки, мінімум. І сидять не просто за те, що, знаєте, булку вкрали в магазині. Або велосипед десь у дитинки забрали. Там все, ну, якби серйозно. І от ми приїхали туди, якби там євангелізувати. Був спочатку футбол, а потім служіння. І от коли був футбол, я не дуже гравець в футбол, я просто сидів, наблюдав, стояв. І до мене підходить один заключений і говорить: ти знаєш, я тут випадково. Я думаю, знаєте, перша моя думка, ну, наша правоохоронна система не досконала, могли щось і намотати людині, знаєте. Так от мені жалко його стало. Підходить другий. Ти знаєш, каже, я не винний, я тут випадково. Потім третій, четвертий, знаєте, і тут мене підозра взяла, знаєте, да? Щось, три ходки, але всі невинні. Якось странно дуже виглядає. Так важливо вміти визнавати, що я щось в своєму житті можу робити не так. Знаєте, іноді люди питають, а який найбільший гріх? І от коли ти з людиною спілкуєшся, людина як аргумент своєї праведності, вона говорить: я нікого не вбив, я нічого не вкрав. Якщо це жінка, вона говорить: я чоловіка не відбила. А якщо це чоловік, він говорить: я жінку нікого не увів. І знаєте, така раз, і зразу ти бачиш, ну, ангел Божий. Мінімум, да? Стоїть питання, а який найбільший, один із найбільших гріхів? Дивіться, що написано Івана 3, 17-21. Івана 3, 17-21. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Ісус Христос прийшов, щоб дати нам спасіння. Він не хоче нікого засуджувати. Але далі написано: хто вірить у нього, не буде засуджений. А хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі. Знаєте, Біблія говорить, найбільший гріх, який може робити людина, це не вірувати в того, хто прийшов заради кожного з нас на цю землю. Хто так сильно нас полюбив і звершив таку величезну жертву, взявши на себе гріх кожної людини. Знаєте, якщо ми віримо в воскресіння, якщо ми віримо, що Христос, Ісус Христос живий, це вимагає від нас певних дій. Це вимагає із нас переглядів наших цінностей. Це вимагає від нас зміни нашої поведінки. Якщо говорити так чисто людською мовою, легше не вірити. Але Біблія говорить, коли ми не віримо, коли ми не приймаємо Ісуса, ми автоматично засуджені нашими ділами. Знаєте, коли людина говорить, я не можу побороти цей гріх, я не можу побороти цю залежність, це правда, але наполовину. Так, своїми силами ми не можемо побороти. Тому раді цього, за це і прийшов Христос, щоб допомогти нам, щоб дати нам прощення і звільнення. Але тільки це наполовину. Знаєте, нема такого, я не можу. Є тільки одне, хочу я чи не хочу. Біблія тут говорить, що людина, яка більше полюбила темряву, вона не йде до світла. Вона ненавидить світло. Якщо тобі подобається жити в гріхах, нічого в твоєму житті не зміниться. Але якщо ти хочеш, щоб Бог змінив твоє життя, очистив твою душу, дав тобі благодать нормально жити в сім'ї, бути нормальним батьком чи нормальною мамою, нормальною людиною, ти хочеш цього, іди до Ісуса Христа, іди до світла, і Він тебе змінить. Послухай, який би не був важкий гріх,
яка б не була сильна залежність, сили Ісуса Христа достатня, щоб дати звільнення, дати прощення і дати спасіння кожній людині. Він вже все зробив на Христі для кожного з нас. Знаєте, хочу привести приклад. Є така історія, як відома історія, яка називається «Заколот на Баунті». Це не заколот на шоколадці, знаєте. Баунті так називався корабель. Корабель, який був в власності Англійської імперії. Це був 1780 якийсь рік. І корабель, і ця команда, яка була на ньому, вони плавали на острів Таїті за певним коштовним деревом. У них була така експедиція. І от одного разу вони туди поплили, і капітан цього корабля і його офіцери, вони були такими досить жорстокими людьми. Матроси були не подарок, але і були конфлікти. І от матроси зробили бунт, і вони посадили цього капітана, посадили цих офіцерів на шлюпки і відправили їх, якби, ну, щоб вони плили назад. А самі розуміли, що якщо вони припливуть, ну, назад, їм на них чекає суд, на них чекає, якби, ну, покарання за цей випадок. І вони поплили на Таїті, взяли ще там чоловіків, жінок і відправились в пошуку місця для свого життя. І от вони приплили на такий острів, який називається Піткерн. Це теж в Тихому океані. Це був дуже чудовий, красивий острів. Вони висадились на нього, знаєте, ну такий би, якби, ну, новий початок, нове життя. От живий, радій. Але пройшло 10 років. І знаєте, за 10 років цього життя оці люди, які хотіли якби щось змінити, їх відносини ще більше стали усугублятись. Вони почали роздратовуватись, конфліктувати, почалися бійки, почалися вбивства, почалися зради. І за 10 років практично з людей, живучих на цьому острові, залишилось дуже-дуже їх мало. Знаєте, їхня така мрія про суперпереміни, вона розбилася. І от один із цих людей, який також висадився на цьому острові, це один матрос, його звали Олександр Сміт. Він вернувся на корабель і шукав, що там є такого цінного, і знайшов Біблію. Він почав її читати, він почав її вивчати, і він говорить, я коли читав Біблію, я побачив, як Бог сильно мене любить. Я побачив, що я грішна людина, і я живу неправильно. Він звернувся до Бога, і Ісус реально торкнувся його життя. Це були серйозні переміни. Він став, якби, губернатором цього острову і почав проповідувати для жителів цього острову. Вони також відкрили своє серце для Слова Божого, для Ісуса Христа. І знаєте, життя на цьому острові, воно змінилося. І от на початку 19 століття цей острів відкрили для інших людей. І знаєте, коли інші люди приїжджали на цей острів, вони були дуже вражені. На острові царила атмосфера доброзичливості, миру. Знаєте, такі гарні відносини були. І вже коли англійська влада туди дісталася до того острова, вони хотіли судити цього моряка, який був, ну, губернатором. Він розповів їм свою історію. Вони його помилували, і він так і залишився управляти цим островом. Слово Боже, світло Ісуса Христа зробило з жорстокої, зробило з пропащої неправильної людини, людину, через яку прийшли переміни не тільки в його життя, а й життя оточуючих. Послухай, якщо в твоєму серці, якщо в твоєму житті, може, зараз є якась боротьба з гріхом, може, тобі важко, не втрачай бажання. Якщо в тебе є бажання це побороти, роби кроки до світла, до Ісуса Христа, і Він дасть тобі благодать, твоє життя зміниться. І останнє, третє, що може стати нам на заваді. Скажіть, будь ласка, я вам задам питання. А що може бути третє? От ми говорили, перша думка людей – гріх. А що ще може завадити нам зустрітися з живим Ісусом? Чи піти далі за живим Ісусом? Мені погано чутно, ну ладно, я різне щось, да? Гордість, 100%, гордість – погана штука. Знаєте, як ви думаєте, якщо ви, от хтось з нас, ми з вами,
були реальними свідками реального воскресіння. Пам'ятаєте цей момент в сценці, коли прозвучав гром, коли камінь відвалився, Христос воскрес, ангел явився. Була певна категорія людей, які це бачили. Реально бачили, і це відбувалось на їхніх очах. Скажіть, от, якщо б от ми з вами побачили таке чудо, ми були б віруючими людьми? Ну, 100%. Ну, як, тут навіть якби, ну, мови нема. І була така категорія людей. Давайте ми подивимося, що їм завадило. Матфія 28, це вже після воскресіння. Матфія 28, 11, 15. Коли вони йшли, ці воїни, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравши зі старішинами та кликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, його учні, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони взяли гроші, зробили так, як їх навчили, і це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. Знаєте, що третє може вкрасти в нас реальність воскресіння, реальність відносин з живим Ісусом Христом? Це гроші. Це гроші. Я зараз поясню. Знаєте, самі гроші, вони нейтральні. Вони не мають, ну, нічого поганого. Знаєте, хтось може напрягся і думає: я так і знав, мені казали, не ходи в цю церкву, там будуть от з тебе вимагати гроші. Пам'ятаєте перший пункт? Думка людей, то не зовсім правильно. Все добре, ніхто нічого не буде вимагати. І знаєте, оці воїни, вони бачили особисто силу воскресіння Ісуса Христа. Вони бачили ангела, вони бачили, як відвалився камінь. Вони це все реально бачили. Вони прийшли і розказують все. І потім первосвященники дали їм, як казав один брат, трохи старих грошей для того, щоб вони проповідували інші речі. Біблія говорить, це слово навіть до сьогодні збереглося, що учні вкрали Ісуса Христа. Знаєте, самі гроші, я кажу, нейтральні, вони не являються проблемою. Але Біблія говорить, коли порівнює і говорить такі речі. Не можна служити Богу і, наприклад, блуду. Скажіть, є таке слово Боже? Нема. Не можна служити Богу і наркотикам? Нема. Не можна служити Богу і там алкоголю? Є таке? Нема. А з чим порівнює Біблія, коли говорить, не можете служити двом панам? І з чим Біблія говорить? Бог з чим порівнюється? Мамона. Що таке мамона? Це матеріалізм, матеріальні блага цього світу. Я ще раз кажу, заробляти гроші, працювати, мати бізнес – це добрі речі. Но коли матеріальні речі стають Богом для нас, це є серйозною проблемою. Знаєте, Біблія говорить, не можна служити двом панам, бо за одного я буду радіти, а другого буду відкидати. І колись для себе я отримав просте відкриття. Знаєте, я думав, ну, не можна служити двом панам, а як же працювати, як бізнес, як... Знаєте, дуже просте відкриття. Служити не можна. Працюй, заробляй, май бізнес, але служи Господу Ісусу Христу. Служи тільки Йому одному, хай Він буде господарем твого життя. Я пам'ятаю, знаєте, в мене була однокласниця, вона є, але десь від'їхала. Розбите життя, просто розбите життя. З чоловіком проблеми. Я пам'ятаю, я запросив її на служіння. Вона прийшла, їй сподобалось. Бог торкався її. Вона каже: вау, піду за Богом, буду міняти своє життя. Знаєте, проходить неділя, наступна, нема, ще одна, нема. Я дзвоню: як, що там, чого ти, давай, пішли далі. Знаєте, що вона мені говорить? Ти не повіриш, після служіння таку класну роботу предложили. Зарплата в два рази більше. Але те треба пропрацювати, ну, всі неділі зайняті. От коли саме служіння, коли домашня група, все зайнято. І знаєте, вона бачила щось, вона, може, щось переживала, але ці речі стали головнішими. І цей шлях за Ісусом Христом, на жаль, він зупинився. Знаєте, я
Вже розповідав, колись, коли мої батьки прийшли до Бога, у них був невеликий сімейний бізнес, був магазин, там ще деякі павільйончики, продуктовий. І основа продуктового бізнесу – це не ковбасою торгувати і не молоком, а особливо тоді. Знаєте, все зараз є там якесь сімейне кафе, знаєте, зараз кав'ярні. А тоді, 98-99 рік, які кав'ярні, яке кафе, знаєте. Більшість магазинів – це була водка, пиво, сигарети, там якась там докторська колбаса, якісь сири, все, більше нічого там толком не було. І от коли ми батьки стали віруючими людьми, вони прийшли до Бога, їхнє життя Бог почав міняти. Вони зрозуміли, ну, так не може бути, знаєте, що ти віруючий, ти торгуєш алкоголем, рушаться сім'ї, торгуєш сигаретами, на цьому заробляєш. У них були партнери, вони поспілкувалися і говорять, давайте ми це закриємо. Партнери такі, ну, вони були невіруючі, вони говорять, в принципі, ну, хороша думка, ліцензії були дорогі, вони подумали, що зараз ліцензію платити не будемо, а виторги остануться такі самі, якби будемо більше заробляти. І погодились. Якби погодились, все нормально. І перший місяць праці виторги попадали на 80-90%. Просто взагалі нижче плінтуса. Люди реально, це я вам нічого не придумаю. Заходили в магазин і питали, у вас пиво є? Продавці невіруючі, вони говорять, ну, у нас хазяєва, криша поїхала, знаєте. Ну, віруючими стали, відказались від цього спиртного, там, пива, сигарет. Люди плювали на пол в прямому смислі слова. Що це? Пива нема. Пю, що за магазин? Дверями гух і поперли десь. І знаєте, так було місяць, другий, третій, і ці компаньони бачать, що якби діла не буде. Вони прийшли до моїх батьків і говорять, дайте нам нашу часть фінансів, нам не треба цей бізнес. На той час ми з дружиною тільки одружились, і у моїх батьків були гроші придбати нам квартиру. І знаєте, ми так чисто, біле, непорочне, християнське очікували, знаєте, що у нас буде житло. Але моїм партнерам, ну, партнерам-батькам треба було віддати гроші. І ці гроші від нас зробили бай-бай, знаєте. І ми 6 років ми ходили по сйомному житлу. Як результат, знаєте, пройшло сьогодні багато років після того. Бог благословив і нашу сім'ю, Бог благословив наших дітей, Бог благословив нас. Знаєте, якщо ми хочемо йти за Богом, це цьому є певна ціна. Бо нашому спасінню є величезна ціна. Це жертва Ісуса Христа. Це кров Ісуса Христа. Нам прийдеться вибирати думка людей чи думка Бога. Нам прийдеться вибирати гріх чи світло. Нам прийдеться вибирати, що у нас на першому місці буде. Бог і служіння йому чи якісь матеріальні речі. Нам прийдеться робити цей вибір. І знаєте, сьогодні пройшло багато років. Я хочу сказати, найголовніше, навіть не то, що Бог там дав житло, це все важливо. Найголовніше. Мій батько, моя сім'я, мої діти, у нас є відносини з живим Ісусом Христом. Це саме велике благословіння, це саме велика нагорода зустрітись з живим Ісусом Христом. Давайте ми зараз піднімемось. Знаєте, воскресіння – це саме найбільше чудо. Наш Господь переміг смерть, прокляття, Він переміг гріх. Наш Бог Ісус Христос, Він живий і Він реальний. Знаєте, якщо ми шукаємо Ісуса, це дуже добре. Але якщо, шукаючи Ісуса, для нас думка людей, матеріальні блага будуть більше, ніж бажання знайти Ісуса. Гріх буде більше. Ми не зможемо Його знайти. Знаєте, так вірю, що сьогодні, в день Воскресіння, ми можемо зустрітись з реальним, живим Ісусом Христом. Коли ми бачили в сенці, да, в кінці, до гроба прийшла Марія. Перша, хто прийшов до гроба, була Марія. З нею прийшов Петро і Іоанн. Вони прибігли, вони бачать камінь відвалений, Ісуса нема, бачать пелені лежачі. Іоанн з Петром десь пішли далі, а Марія там залишилась, вона стояла і плакала. Вона стояла і плакала. І от Христос побачив її сльози. Він приходить до неї і говорить, Марія, чого ти плачеш? Вона говорить, вона подумала, Біблія каже, що це садовник, і говорить, мого Господа забрали. І він задає таке питання. Марія, кого ти шукаєш? Знаєте, я хотів би сказати таке тонке, просте відкриття.
Якщо ти тут, і ти чогось шукаєш від Ісуса, чогось для себе, то думка людей, матеріальні речі можуть це заглушити. Но якщо ти тут, і ти шукаєш когось, ти шукаєш живого, реального Ісуса, Він відкриється тобі і дасть тобі сили переступити і думку людей, і матеріальні прив'язаності. Він дасть тобі сили перемогти гріх. Він тобі відкриється. Ісус задав питання: Марія, кого ти шукаєш? Сьогодні в день Пасхи, в день Воскресіння. Я хотів би, знаєте, щоб в завершення цієї проповіді ми могли просто, кожен на своєму місці, знайти живого Ісуса Христа. Поговори зараз з Ним. Просто відкрий йому своє серце. Скажи: Ісус, я прийшов раді тебе. Може, ти навіть перший раз прийшов. Скажи: Ісус, я тут чую, що ти, може, ти є, може, тебе немає, я не знаю. Ну, якщо ти є, відкрийся мені. Поговори з Ним щиро. Може, ти потребуєш зцілення, може, ти потребуєш підтримки, може, ти потребуєш обновлення віри. Я не знаю. Він живий, Він реальний, Він на цьому місці, Він хоче тебе торкнутись. Поговори зараз з Ісусом. Дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти є реальний живий Бог. Ми можемо відчувати твою присутність, твій мир. Господь, може, хтось сьогодні зневірився, обнови, Боже. Може, хтось сьогодні переживає якийсь безвихідь, хай сила твого воскресіння торкнеться і змінить обставини. Може, хтось сьогодні прийшов, є складний діагноз, може, якийсь смертельний діагноз. Ісусе, зціли, торкнись силою Твоєю, любов'ю Твоєю. Може, хтось відчуває самотність. Бог, дай відчути, що Ти поруч, що Ти найкращий, найближчий друг. Дай нам, Господь, щоб не думка людей, ніякий гріх, ніякі матеріальні цінності не стали головним для нас. Дай нам шукати Тебе живого. Дай нам знайти Тебе, Господь. Дай нам продовжувати йти за Тобою, служити Тобі, виконувати волю Твою, Бог наш. Дякуємо Тобі за все. Це сьогодні світле свято Твого воскресіння, Твоєї перемоги. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. Нехай Твій мир сьогодні покриє кожне серце, нашу країну, Господь. Помилуй, Господь. Помилуй, Господь, воскреси, Господь, серця нашого народу, щоб вони, Бог, шукали живого, не серед мертвих, шукали живого. Дякуємо тобі, Ісус, віримо в твою присутність і благословляємо твоє святе ім'я. Отець і Дух Святий. Амінь. Давайте, слава Богу, ми віддамо. Ще одна молитва буде перед нами зараз. Для людей, які перший раз сьогодні. Може, ви перший раз, може, не перший раз ви на служінні. Але ви ніколи не каялись перед Богом. Знаєте, все це служіння, ця постановка, яка була сьогодні, всі ці зусилля, які були зроблені до цього, під час цього, для однієї цілі. Щоби ти сьогодні міг пережити своє особисте воскресіння. Через прощення гріхів нашим Господом Ісусом Христом. Де би ти не стояв, в залі, на балконі, я хочу запросити тебе сюди наперед. Якщо ти хочеш жити в світлі, якщо ти хочеш, щоб Бог простив тебе, іди до Ісуса Христа, я не зову вас до себе, я зову вас на зустріч з Ісусом Христом. Залиште ваше місце, пройдіть, будь ласка, наперед. Якщо ти хочеш, щоб Бог сьогодні простив твої особисті гріхи, якщо ти хочеш отримати прощення від Ісуса Христа, проходьте, будь ласка, ми очікуємо вас. Ми очікуємо. Я знаю, що є люди. Я знаю, може, ти сьогодні будеш переживати, як про тебе подумають, як ти будеш виглядати. Послухай, це зупинить тебе від покаяння, від спасіння, від зустрічі з Ісусом Христом.
Що ти відчуваєш в своєму серці? Його любов, його дотик, його бажання відкритись тобі. Сьогодні особливий день для тебе. День твого спасіння. Кого торкається Господь? Залишайте ваше місце. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми очікуємо кожну людину. Може, ти йшов за Богом, але відійшов від Нього. Сьогодні є можливість призвати Ісуса Христа, отримати прощення. Так, знаєте, по-людськи легше цього не робити. Але це дорога в пекло. Це дорога в осуд. А є дорога сьогодні в спасіння, в переміни, в прощення, в вічне життя. Я знаю, що як мінімум ще є 3-4 людини, всередині вас іде боротьба, ви є на цьому місці, і ви думаєте, ну, таке, ну, може наступний раз. Послухай, якщо Бог стукає в тебе, до тебе сьогодні, Біблія каже, сьогодні день спасіння. Десь 3-4 людини, ми очікуємо, у нас є час, буквально 3-4 людини є ще, Бог сьогодні стукає в ваше серце. Відчуваю це, і сьогодні Бог хоче торкнутися вашого життя. Якщо ви відчуваєте цей поклик від Бога, пройдіть, будь ласка. Ми очікуємо вас, хочемо разом з вами молитись. Я не запрошую вас в церкву, я запрошую вас на зустріч з Ісусом Христом. Може, ці люди дивляться онлайн. Якщо ви зараз біля екрана свого комп'ютера чи телевізора, і Бог торкається вас, ми будемо молитися разом з вами. Проходьте, будь ласка, ми вас очікуємо. Ми очікуємо вас. Так, проходьте, будь ласка. Сьогоднішня Пасха може бути днем твого особистого воскресіння, твоїх перемін. Якщо є ще люди, ви відчуваєте всередині цей Божий поклик до вас, залиште ваше місце, проходьте, будь ласка. Ми очікуємо вас. Дорогі друзі, хто вийшов, я хочу просто допомогти вам звернутися до Ісуса Христа. Я не прощаю гріхи, прощаю Він. Він заплатив за них ціною свого життя, ціною своєї смерті. Давайте ми просто нашим серцем і нашими устами просто повторіть ці слова, але з вірою. Бог знає все про ваше життя. Давайте ми разом помолимося. Отець Небесний, я приходжу до Тебе таким, як я є. Я вірю, що Ти помер за мої гріхи і воскрес заради мого виправдання. Я прошу Тебе, прости мене, очисти. Я відрікаюсь від гріха, проклять, хвороб, беззаконь. Я приймаю прощення, зцілення, звільнення в ім'я Ісуса. Амінь. Оплески для вас, дорогі друзі, не розходьтесь, будь ласка. Не розходьтесь, будь ласка. Постійте буквально 2 хвилинки. Не розходьтесь. Ми ще хочемо за вас помолитись. Ми хочемо з вами зараз познайомитись. Знаєте, після вашої цієї молитви ви опинились на роздоріжжі. У вас є право повернутися до старого гріховного життя, а є право почати нове життя з Ісусом. Для цього, щоб іти за Ісусом, знаєте, важливо бути в церкві. Ми хочемо як церква вас підтримувати. Дайте вам декілька порад. Кожен день моліться до Бога, як до свого батька. Він чує наші молитви. Він наш батько. Читайте Слово Боже. Воно буде підтримувати і укріплювати вашу віру. Відвідуйте церкву. Бо церква – це тіло Ісуса Христа. Знаєте, ми разом тримаємося і йдемо за нашим Господом. І не соромтесь того, що Ісус простив ваші гріхи. Зараз ми хочемо всією церквою за вас помолитись. А потім наші служителі з вами познайомляться. Я попрошу вас пройти по центральному проходу в фойє, там подарять вам подарунки, звершать за вас молитву. Церква, давайте ми піднімемо руки і благословимо людей, які покаялись. Господь, ми вдячні собі сьогодні за кожну людину, за кожне серце, яке було сьогодні відкрите для Тебе. Господь, ми знаємо і віримо. Ти очікував цих людей. Ти, Господь, зробив ці обставини, щоб вони були на цьому місці. Їхні серця були відкриті для Твого Слова. І нехай Твоє світло, воно осяє їхнє життя. Нехай сила Твого воскресіння, вона змінить їхнє життя. Нехай прийде перемога над владою гріха. Дай їм бажання Тебе пізнавати, Тебе любити. І Ти за Тобою. Ми сьогодні їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. Амінь. Під наші оплески. Друзі, будь ласка, пройдіть центральне фойє. Хай Бог благословить вас.
Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!